Днями відбулося громадське обговорення проєкту гідрологічного поліпшення річки Сули. До обговорення долучилися фахівці Офісу водних ресурсів, посадовці Лохвицького району і представники громадськості. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, 22 жовтня у залі засідань Лохвицької районної ради відбулися громадські слухання по об'єкту будівництва, відновлення гідрологічного режиму та екологічного стану річки Сула у Лохвицькому районі Полтавської області, коригування робочого проекту. Громадське слухання тривало понад 3 години. Жваво обговорювали плановану діяльність із покращення екологічного стану ділянок річки Сула регулюванням 11 кілометрів русла із розчисткою понад 4 кілометри та влаштування штучних підпірних споруд перекатів у межах Лохвицького району. Виступили спеціалісти управління комунальною власністю територіальних громад району, проектної організації Державного регіонального проектно-вишукувального інституту «Дніпродіпроводгосп», регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області. Треба за нашу воду боротися, а оці підпірні споруди, про які я говорю, вони піднімають і передбачають їхнє підняття рівню тільки в межах існуючого русла, без виходу на заклаву, без створення якогось підтоплення там, чи населених пунктів, чи садиб, чи іншого. Тому наша пропозиція була така по цій річці. Ми розчищаємо пляжа і одночасно піднімаємо, трошечки піднімаємо до того рівня, який існував на 70-80 роки. У нас є старі карти, там є рівні, і ми от старалися от вийти на той рівень, який був. Тому зразу після розчищення і використання виконання цих заходів буде якийсь період, за який річка буде набирати ося заплава, ліски, болота буде набирати оцю воду під землю. І на деякий час, ну недовго, я так думаю, місяці на два, буде знижуватися витрати води. Слово було надане також голові Лохвицької райдержадміністрації Володимиру Рязанову, головам сільських і селищних рад із Заводського, Сенчі, Млинів, Білогорілки та Свиридівки. Зневоднення річки Сула – це цілий комплекс проблем. Як підійшли ми до вирішення цього цілого комплексного виду проблем? Системно. А саме, не голова районної державної адміністрації, це я прошу звернути увагу так званим активістам, які борються за річку Сула і не тільки, не голова районної ради, не інші співробітники даної установи до коліна намалювали якийсь проєкт. Що ми зробили? У нас є проблема зневоднення, горіння торф'яників і ціла низка проблем. Ми звернулися до фахівців, які зараз присутні на цьому зібранні, які, спираючись на свій досвід, на свої знання, розробили проєктну документацію. На підставі цієї проєктної документації, знову ж таки, згідно чинного законодавства, не щось хтось видумав, проводиться тендер, визначається переможець. І далі вже приступає до самої очистки, до комплексу робіт. Комплекс робіт, ще раз наголошую, не на сховку десь підійшли і щось там почистили, углибили річку, а тим більше якісь там перекати не робили. Комплекс робіт передбачає цілий захід робіт по нашому району. Починаючи із села Лучки, Сенчанської об'єднаної громади територіальної, і закінчуючи Долгорівською сільською радою. Три передбачалися перекати. Це ті проекти, які були зроблені ще при Анатолії Петровичу Заславцю. Це так називаємо насип з каміння, через який повинен була проходити водний потік. Ну і так поступово вийти східців, збільшувати рівень води. Давайте врешті-решт відкинемо в сторону десь якісь вимисли, якісь видумки, а просто треба проаналізуємо, що у нас робиться і як ми будемо виходити з цієї ситуації. По великому рахунку, ви, люди, які зібралися тут, сьогодні маєте таку можливість. Або далі буде нас річка зробити такий висновок, або її не буде. І ми будемо займатися популізмом. І правильно сказали перед цим виступаючи. Всі популісти, які виступають і говорять, що проєкти недієві на то місце, по сьогоднішній день ніякої альтернативи ні по чому не запропонували. Просто це чистої води популізм.
Власну думку висловили також співзасновники та керівники громадських організацій «Громада Посулля» Єлизавета Сачура, Віталій Хоменко та багато інших небайдужих лохвичан. Громаду цікавила, зокрема, черговість виконання робіт, можливий вплив на ділянки заплави річки, розташовані нижче за течією, вплив на територію гідрологічного заказника «Середньосульський», ефективність роботи штучних перекатів впродовж року та період межень. Тільки навіть наявність гідрологічного заказника загальнодержавного значення Середньосульський, нижче за течією ділянок першої черги проекту, який ми розглядаємо, а також запроектовані на його території роботи, як абсолютне замовчування проектантами про заказник, вже показують неготологість і непрофесійність самого проекту і звіту веде до нього. Тому прошу внести до протоколу, враховуючи кричущу некомпетентність або ж наявність злочинної змови автора звіту ОВД та розробників самого проєкту з метою приховати наявність гідрологічного заказника загальнодержавного значення Середньосульський та планування на його території згубних гідромеханічних робіт у здійсненні планової діяльності даного проєкту має бути відмовлено, а розробників проєкту Юбченко та інші, а також автора звіту ОВД Квіта ПМ, повинно бути позбавлено кваліфікаційних сертифікатів. Прошу порушити це питання. Весь проєкт і звіт ОВД до нього є наскрізь непрофесійні і злочинні. Також не оцінювалися з погляду економічних витрат та вигід. Тобто, ви там передбачили, що можна рити, можна такі там машину, таку машину, я в цьому не розбираюся, не складно. Але ніяких економічних обґрунтувань, чому саме так, що це обійдеться, немає, не представлено. То що це за проєкт, шановні проєктанти? Вам заплатили гроші, ви зробили все, що вам замовили? Це саме так виглядає. І я думаю, що саме цим має зацікавитися зараз правоохоронні органи, і вони вже цим цікавляться. Прошу внести до протоколу, на підставі яких критеріїв наукових досліджень, висновків, були безальтернативно визначені саме ці географічні ділянки розчисток. Як це пов'язано з гідрологічним поліпшенням стану річки, коли за суттю своєю це є просто свавілля і бездумне втручання до системи живої річки? У роботі засідання взяв участь та виступив народний депутат України Максим Березін. Дивіться, я дуже хотів би, щоб даний проєкт ви направили, ну я там задержу запит, щоб ви надали його мені з копією. Я цей проєкт хочу надати людям, які більш компетентні, тому що я зрозумів, що ви, ну, мало компетентні в цій справі, або не можете бути компетентні. І, ну, на дуже низькому рівні обговорення ваше проходить, на дуже низькому. Тут, я так розумів, мало людей приїхали, які зацікавлені, ну, відсутність цієї споруди, яка намічається там. Розгляд запланованої діяльності продовжується відповідно до діючого законодавства.